Дорогі надвірнянці, з наближенням новорічно різдвяних свят світ навколо стає чарівним і незвичайним. І здається, що от-от станеться дещо казкове. Ці радісні дні, сповнені дива і душевного тепла, звідусіль лунає спів різдвяних колядок, даруючи звістку, що Син Божий народився. Різдвяний дух оживає в кожній оселі і щоразу вселяє в наших серцях надію на краще. Святкової пори ми спішимо до рідної домівки і зустрічаємо Новий рік з щирим прагненням творити добро, з непохитною вірою в наше мирне майбутнє. Нехай із щедрими різдвяними віншуваннями до кожної надвірнянської родини зійде Боже благословення, а серця наповняться світлом добра і любові, вірою у те, що наша держава відродиться в новій силі, а прийдешній рік принесе нам мир і спокій. Файного Різдва і щасливого Нового року! Христос рождається! Славім Його!